Ой, ужас, я Шуги, я месяц плакала. Шуги до сих пор не отойду. Ощущение потерять все. 72 года, як і все стало. І все, я осталась без нічого. Одежда вся здесь, все. Нашу вулицю немає ні єдиного дому, щоб не пострадав. Все тут, кошмар був. Та ну ні одного дня не було спокійного. І прятались, і огород садили в переривах. Ну все те і робили, і все-все. Насчет, ну якось чувствував себе несвободно. Ходиш, і я ж кажу, що і оглядується, та ще зріння вже по старості вже таке, не очень-то отлічне. Ну дивися, вони тут крутяться, і стараюся на їх не дивитися, бо що його в голові, непонятно. Сходить з автоматом, а я із ціпком.